Боротися з тіньовим флотом Росії з новою силою взялися західні партнери. Данія готується представити план дій, а Велика Британія закликає полювати на цей флот-привид, який допомагає Росії обходити санкції. Адже Москва зараз продає сиру нафту під чужими прапорами. Детальніше про тіньовий флот танкерів і можливість його ліквідувати Анна Брикова розповість. Рекордсмени санкцій і майстри з їхнього обходу. Росія. На цей час найбільш болюча заборона для агресора – обмеження на продаж нафти, бо саме це – основне джерело доходу країни бензоколонки. Зокрема, і для ведення війни проти України. Тіньовий флот танкерів Росії без триколору на борту. Ним доставляють морську нафту, оминаючи санкції, стелю ціну $60 за барель. Це танкери, які без транспондерів, які необхідні для звичайного флоту, ходять по морям. Росія почала користуватись практиками інших країн, які живуть під санкціями, наприклад, Іран. Стосовно того, як забезпечити експорт вуглеводнів, а це основа економіки Ірану і, власне, Росії. Крім того, що часто транспондери вимкнені, ці переважно дуже зношені танкери прямують під прапорами інших держав. До прикладу, російський Совкомфлот сам визнав танкери, щодо яких ухвалили санкції, своїми. І нарешті замінив прапор Габону на триколор. Але таких таємних кораблів сотні. За даними Київської школи економіки, допомагають Росії менеджери з ОАЄ, Китаю та Греції. Росія викуповує металобрухт, витрачає на це просто шалені кошти, виділила приблизно $10 мільярдів для того, щоб зробити цей тіньовий флот. І насправді він лише зростає. Що ми маємо станом на зараз? Фактично Росія оперує понад ніж 430 танкерів. І попит є, хоча і ціна такого транспортування дорожча саме для покупця. Китай, Індія і окремо латиноамериканські країни – це, мабуть, основні покупці. Дешевше продавати не хочуть. Тобто, іншими словами, Індія там вимагала певний час максимальних збитків. Але коли тобі говорять, що незважаючи на те, що кількість покупців зменшилася, але все ж таки незначна конкуренція зберігається. Бо все одно виходить більше за прайскеп, але дешевше за світові ціни, каже експерт. Прибуток Росії від такої торгівлі порахувати складно, але він чималий. Тож західні партнери вже кілька місяців обговорюють, як із цим тіньовим флотом боротися. Під забороною знаходиться, ну, порядка 50. Це і з останніми обмеженнями, те, що ми отримали з боку Сполучених Штатів та Великобританії. Все рівно більша кількість суден обходять нинішні обмеження, тому це якраз зараз є сигналом до вторинних санкцій. Утім, поки йдеться про точкові обмеження, ймовірно, подібні затвердять і у 14-му пакеті санкцій від ЄС, який вже погодили на рівні постійних представників. Санкції застосовуються до конкретних суден і до конкретних фірм і раніше, і Європою, і Сполученими Штатами Америки, і Канадою, і Великобританією. І це, зокрема, наприклад, осінню 2023 року суттєво вдарило по таким перевезенням, і обсяги відповідно перевезень, вони впали, ціна впала. Про ініціативу обмежити флот-привид заявила і Данія, через чию протоку танкери виходять із Балтійського моря. Переговори ведуть кілька країн. Існує широкий консенсус щодо того, що тіньовий флот є міжнародною проблемою. Важливо, щоб будь-які нові заходи були реалізовані на практиці і щоб вони відповідали нормам міжнародного права. Ларс Люк Расмусен, міністр закордонних справ Данії. Консенсус визріває давно. Найбільш занепокоєні ситуацією саме країни Балтійського моря. Польща вже готова допомагати ідентифіковувати тіньові танкери. Російський тіньовий флот, очевидно, є загрозою не лише для безпеки Європи, бо Росія використовує його для обходу нафтових цінових обмежень G7 та ЄС, але і для довкілля. Адже неналежний стан цих танкерів може провокувати аварії і розливи нафти. І це теж великий ризик для Європи. Тож чи реально обмежити тіньовий флот в Балтійській акваторії? Швеція і Фінляндія приєдналися до НАТО, а тут насамперед я про Швецію і остров Готланд. А то НАТО зможе встановити контроль за Балтійським морем. Просто тому, що географічно вони будуть мати бази, вони зможуть краще контролювати
цю територію. Тим більше, що перевезення нафти може бути не єдиним завданням тіньового флоту. Швеція вже заявляла про ймовірність і військової компоненти у цих танкерів, шпигунства у Балтійському морі. Анна Брикова, ми, Україна, марафон, єдині новини.